Прозорість виборів в області забезпечують міжнародні спостерігачі. Напередодні другого туру виборів президента України голова області Юлія Світлична зустрілася з міжнародними спостерігачами, які слідкують за ходом виборів в регіоні. Про що говорили на зустрічі, бачили наші журналісти. Голова області Юлія Світлична зустрілась з представником Атлантичної ради США та старшим радником з питань Європи та Євразії Міжнародного республіканського інституту. На початку зустрічі очільниця регіону відзначила, що цінує увагу міжнародних партнерів та зі свого боку зробить все для того, аби вибори у регіоні відбулись прозоро та демократично. Мені ще більше приємно осознавати те, що ви приїхали з определеною місією. Місія, яка несе за собою прозорість, законність і верховенство права. Этого принципа придерживаемся и мы, поэтому очень приятно, что наши международные партнеры в лице Соединенных Штатов Америки, с которыми у нас подписаны отдельные меморандумы о сотрудничестве, с которыми у нас реализован уже не один глобальный проект на территории Харьковской области. И могу также сказать, что мы дорожим этим вниманием, ценим его и однозначно делаем все, чтобы не подвести ожидания наших коллег и наших друзей и, безусловно, делать все для того, чтобы наши проекты были результативными. Менцю Брайза сказав, що бути на Харківщині йому дуже приємно, наче вдома, адже він має і українські коріння. Міжнародний представник зазначив, що вибори в країні – це завжди зміни, незалежно від того, який кандидат переможе. І ці хвилювання відчуваються в народі. Всі ці задачі, які мають ефект на звичайну життя, люди повинні почувствувати, що це змінюється. Юлія Світлична зазначила, що в області зроблено все для того, аби вибори пройшли спокійно. Так по всій Харківщині під час другого туру президентських виборів задіяно 10 тисяч правоохоронців. В обласній адміністрації організовано штаб для координації дій силових структур. Говорячи про хід виборчого процесу, під час першого туру Юлія Світлична зазначила, що все пройшло спокійно. Були зафіксовані деякі порушення, проте вони не носили системного характеру. Міжнародним спостерігачам губернатор сказала, що важливо, аби люди повірили у те, що кожен їх голос вирішує долю України. Ми обов'язково зробимо все для того, щоб захистити закон, тому що не може бути нічого вище і нічого важливіше, ніж верховенство права. Також Юлія Світлична розповіла гостям про Харківщину, про вдалу реалізацію реформ та програм безпеки в регіоні. Олена Болученко, Дмитро Позняков. Вечірні новини.